Вітаю вас, друзі! Російські мерзоти продовжують займатися відвертим тероризмом і вчиняють злочини проти людяності, атакуючи суто цивільні об'єкти, роблячи це постійно. Зараз, коли я записую це відео, вони продовжують бити по українських торговельних центрах. Була атака по ТЦ у Харкові сьогодні. Під час комбінованої атаки 27 серпня окупанти знищили склади та розподільчі центри компаній «Будинок іграшок», «Комфі», «Рошен», мереж супермаркетів «Фора» та «Коло», мультимаркету «Аврора». Епіцентр повністю йде з Одеси, тому що там б'ють постійно по гіпермаркетах цієї компанії. У Запоріжжі також закриваються всі епіцентри. Те, чим займаються росіяни, це війна на знищення. Вони прагнуть знищити нашу країну, зруйнувати її економіку, вбити наших людей просто за те, що ми є, за те, що ми українці, за те, що у нас є своя власна держава. І якщо на початку повномасштабного вторгнення ці мерзоти і ще щось там розповідали про свою гуманність, про денацифікацію і демілітаризацію, то зараз вже ніхто не приховує тих намірів, які у них були від першого дня війни. Нам надо, чтобы они сдохли. Это единственное, что нам от них надо. И надо быть абсолютно безжалостными. Хватит наносить удары по Киеву ночью, чтобы никто не пострадал. Надо бить так, чтобы пострадали. И были уничтожены. Уничтожьте Харьков. Киева вообще не должно быть. Ми з вами усі повинні розуміти, яка зараз ситуація, що росіяни справді хочуть знищити, вбити кожного з вас, ваших друзів, ваших знайомих, тих, які кажуть, що усе неоднозначно, і тих, які виступають на підтримку нашої країни, тих, які мають одні політичні погляди, і тих, які мають інші політичні погляди. Росіяни прийшли вбивати українців за те, що вони українці. Крапка. І саме тому дуже важливо сьогодні робити усе можливе та неможливе для посилення нашої оборони, тому що для росіян кожен із нас – це мішень. Наши удары по Киеву – это скорее и в большей степени медийная составляющая, нежели военная. У мене є до вас, дорогі друзі, одне прохання. Ми зараз дуже погано йдемо по зборах на русоріз, тому що тільки нещодавно закрили великий збір на дрони для перерізання логістики до тимчасово окупованого Криму, але усе одно запитів від нашого війська дуже багато. Від нас просять нові дрони-перехоплювачі. Ми, до речі, працюємо над тим, щоб у нас швидше з'явилися перехоплювачі протиреактивних шахедів. Просять дрони на оптоволокні, просять дрони на цифровому, на аналоговому зв'язку, але дуже бракує фінансування. Якщо кожен з вас зробить маленький донат, то ми зможемо закуповувати безпілотників для українського війська значно більше. Ваші маленькі донати, я не припиню цього повторювати, це дуже велика сила. Долучайтеся до збору. Якщо ви хочете, щоб росіяни страждали, закиньте на русоріз. Якщо ви хочете допомогти нашій армії помститися, закиньте на русоріз. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. І там, до речі, ще є поруч кнопка «Підписатися на канал». Перевірте, чи ви її вже натискали. Є за минулу добу все ж таки і деякі позитивні новини. Наприклад, учора у Санкт-Петербурзі невідомі добрі люди узяли і підірвали льотчика військово-космічних сил так званої Російської Федерації. Вибуховий пристрій спрацював, коли він сів до своєї автівки. Цей льотчик подох. Кожен російський льотчик має повторити його долю. Огромный хлопок прозвучал. Дуже гучні хлопки сьогодні росіяни чули також у Енгельсі та Саратові. Міста перебували під атакою українських безпілотників. Про результати поки що ми нічого не знаємо, але точно ясно, що росіян бомбила російська ППО. А зараз важливий апдейт. Поки я записував цей випуск, стало відомо, президент України Володимир Зеленський написав, що у російському Енгельсі воїни Альфи СБУ уразили ракетоносій Ту-95МС. Саме такі літаки завдають ударів по Україні. Ой, блядь! Ай, ебать! Опа, опа. Резиновая попа.
Набагато цікавішою ситуація була у місті Ярославль одноіменної області. Туди, за свідченням однієї росіянки, завітав особисто Володимир Зеленський на смішному безпілотнику. Только что пролетел опять же над головой, там сидит Зеля. Но он, короче, такой угарный, этот беспилотник. Вообще смешной. Дуже смішні українські безпілотники весело розбомбили Ярославський нафтопереробний завод. Помилуйтеся оцією красою стендапу українського БПЛА. Он, прям прям на камеру, ебать. На. вот это прилетел. Уже штук 50 уебать, если не больше. Усього лише якісь 50 безпілотників. Я думаю, що пошкодження там не суттєві, можна буде просто скотчем щось там перемотати, і НПЗ знову запрацює. Як казав Владимир Путін, ніяких критичних пошкоджень нема внаслідок українських атак. Ярославський НПЗ. Я вам вже багато разів про нього розповідав. Він називається Славнефть Янос, має встановлену потужність близько 15 мільйонів тонн нафти на рік і входить до найбільших НПЗ так званої Російської Федерації. Українські дрони його б'ють вже раз, напевно, 10-й. Завод виробляє бензин, дизельне пальне, авіаційний газ, у тому числі для російської армії, і має велике значення, власне, для Збройних сил так званої Росії і для столичного регіону. Славнефть Янос входит в тройку лидеров российской нефтеперерабатывающей промышленности и является лидером по выпуску авиационного керосина. Я маю припущення, що росіянам зараз доведеться активно шукати, звідки імпортувати авіаційне пальне. Ой, даруйте, вони вже це роблять, а ще проблеми із бензином посиляться. Це вже сказали мешканці Ярославля. Опять без бензина сидим. Дайте мне, пожалуйста, бензин. Взагалі, проведення спеціальної військової операції на території Російської Федерації триває згідно із графіком та за планом. І за цим планом російське населення продовжує нити, як йому важко, як росіяни на усе це не заслужили. Вони чомусь такі питання не підіймали у 2022-му. Будет еще продолжаться, что мы будем жить по рациям и слушать, а где летит, куда бежать, а куда прятаться. Почему у наших детей нет детства, а у нас нет спокойной жизни? Почему мы должны бояться сирен, звуковых оповещений, птиц, которые летают, и смотришь, а если это дрон? Не знаю, але дуже сподіваюся, що цій росіянці хтось колись розповість, що за події почалися 20 лютого 2014 року і що сталося 24 лютого 2022 та до чого тут Ленін і печенеги. Мне кажется, что уже все сплотились. И мне кажется, что уже все хотят, чтобы в мире был мир. Усі у світі хочуть, аби у світі був мир. Звісно, крім комуністичного Китаю, Північної Кореї, Ірану і ще кількох країн, і, а вже ж так званої Російської Федерації, яка думає про те, як розв'язати нову війну. У цьому контексті я хочу із вами поговорити іще про візит голови ЦРУ Редкліфа до Москви, який відбувся напередодні, тому що кожен день з'являються нові й нові деталі. За даними видання New York Times, директор ЦРУ Редкліф під час свого візиту до Москви дав песимістичну оцінку російській війні проти України, щоб перехилити чашу терезів у бік переговорів. Він нібито у приватній обстановці поділився своєю похмурою оцінкою стану російської війни проти України та закликав росіян укласти угоду, перш ніж їхня військова та економічна ситуація погіршиться, повідомили джерела видання. Цю оцінку Редкліф передав главі ФСБ Бортнікову. В ході розмови він не висловлював жодних погроз щодо можливих наслідків для російської сторони, якщо Путін проігнорує його оцінку та вирішить продовжувати бойові дії. Тому візит директора ЦРУ можна розглядати також і як чергову спробу американської сторони запустити дипломатичний процес, але я не вірю, що їм щось вдасться, тому що росіяни не бажають припиняти війну проти України. Росіяни хочуть не переговорів, а знищення України. Росіяни хочуть не мирного співіснування з іншими народами, а захоплення інших іще країн Європи. І це була одна із тем, яку Редкліф підіймав під час своєї польоту до Москви.
Західні видання публікують мапи того, як Російська Федерація може теоретично розпочати сухопутне вторгнення до країн Балтії, до Естонії, Латвії та Литви. За різними оцінками, росіяни можуть бути готовими до цього вже наступного 2027 року. А цього року вони можуть спробувати здійснити іще декілька повітряних атак на країни Балтії, на Польщу або на інші європейські країни. Мені ця ситуація дещо нагадує те, що ми з вами спостерігали за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення до України. Звісно, зараз, скоріш за все, росіяни готують дещо менше за масштабом вторгнення, але це все одно будуть дуже серйозні ворожі агресивні дії по відношенню до країн Європи. І от у той самий час американський президент публічно каже, що усе нормально, ніяких проблем немає. Ніхто не збирається ні на кого нападати. Путін пообіцяв цього не робити. Директор Редкліф застерігав Росію від нападу на територію НАТО під час свого... Я не хочу це коментувати, але вони не будуть нападати на НАТО. Чому Путін погодився чи зобов'язався не нападати на територію НАТО? Я мав з ним хороші розмови. Він не збирається нападати на територію НАТО. І, звісно, ми віримо і заяві американського президента, і тому, що Владимир Путін йому пообіцяв, що він не буде нападати на країни, які входять до НАТО, адже Путін завжди дотримується своїх обіцянок. Не вірте тим, хто пугає вас Росією, кричить о том, що за Кримом последують інші регіони. Ми не хочемо розділу України, нам цього не потрібно. Я прямо бачу, як відбувалася комунікація між американським президентом та Владимиром Путіним. Трамп його запитав: «Владимир, о мій улюблений Владимир, ти точно не збираєшся нападати на країни-члени НАТО?» Владимир Путін каже: «Нєт, звісно, нєт, Дональде». А той йому: «Дуже дякую, Владимире. Дуже дякую, Владимире». Загалом немає за що переживати. Ситуація повністю контрольована, спокійна. Не дивіться вгору, нічого незвичайного не відбувається. Світ точно не отримає жодної нової війни. Тим паче, ви подивіться на факти. Вони полягають у тому, що Путін пообіцяв не нападати. І його прес-секретар Дмитрій Пєсков сказав також, що Росія ні на кого не нападе. Вона, в принципі, ніколи ні на кого не нападала. Страшилок сейчас очень много публикуется. Разумеется, это не имеет ничего общего с реальностью и ничего общего не имеет с намерениями Российской Федерации. Российская Федерация продолжает специальную военную операцию. Так звана Російська Федерація – це дуже миролюбива країна, яка не хоче війни, яка прагне тільки миру. І саме тому в той же час, коли Пєсков казав «ні-ні, ми ні на кого не нападемо», а Путін у цьому запевняв Трампа, вийшла прес-алкаше Міністерства закордонних справ так званої Росії Захарова і сказала, що в разі чого Росія готова атакувати Велику Британію. Неоднократно предупреждали, что ответом на украинские удары с применением британского оружия на территории России могут стать любые военные объекты и техника Британии на Украине и за ее пределами. Хоча, даруйте, я помилився. Насправді Російська Федерація не збирається атакувати Велику Британію. Вона просто хоче відправити туди абсолютно мирні ядерні боєголовки. Все технические средства для ударов по объектам военно-промышленного комплекса Великобритании у нас имеются. Я бы обязательно воспользовался такими действиями, как демонстрационными ядерными ударами. Тому можна загалом заспокоїтися. Країнам Європи нічого не загрожує. Я мав з ним хороші розмови. Він не збирається нападати на територію НАТО. Насправді те, що росіяни взагалі розглядають будь-яку можливість розпочати нову війну, атакувати іншу країну, це ознака провалу наших західних партнерів та їхньої політики. Тому що росіяни бачили увесь час слабкі відповіді на їхню агресію. Тому що росіяни бачили, що вони можуть вбивати цивільних, бити балістичними ракетами північно-корейського виробництва по житлових будинках, і їм за це нічого не буде. Тому що вони бачили, що на будь-які їхні звірства немає адекватної відповіді Заходу. Україна б'ється, Україна захищається, але вона робить це самотужки. І якщо Захід слабкий, то росіяни вважають із їхньої точки зору, що було би абсолютно тупо не розпочати іще одну війну проти противника, який не наважується на серйозні дії.
Тому я переконаний, що якщо наші партнери вже зараз негайно не змінять свої підходи до допомоги Україні і не піднімуть питання реальної участі у війні на боці України, то тоді вони неминуче отримають війну вже на своїй території. Та як би там не було у майбутньому, зараз ми маємо робити своє і максимально допомагати захищати наше небо і захищати наших людей. І для цього наші воїни завдяки вам отримали іще 103 нових FPV. Бажаю здоров'я. Ми підрозділ «Котики». Хочемо подякувати пану Стерненко та його спільноті за надані 50 цифрових русорізів, за 2 ретранслятора та 2 носія. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного здоров'я. Ми екіпаж «Перун» у складі батальйону «Чорний стриж» 103-ї бригади імені Андрія Шептицького. Хочемо вчергове висловити подяку спільноті Сергія Стерненко та особисто Сергію за надані 50 аналогових дронів, які будуть нам допомагати ефективно нищити ворога на Сумщині та на Курщині. Слава Україні! Героям слава! На жаль, ми із вами живемо у світі, де більше немає сили права, де є лише право сили. І ми, як нація, як країна, можемо вистояти тільки якщо кожен із нас ставатиме сильнішим. Тільки якщо ми кожного дня будемо робити усе для того, щоб наша обороноздатність посилювалася. Тому будьте у війську або для війська і максимально допомагайте силам безпеки та оборони України. Смерть російським окупантам!